Дуже часто існує помилкова думка про те, що коли народжується дівчинка, її виховання має займатися мама. Коли народжується хлопчик, зазвичай тато радіє, адже він відчуває, що він має долучатися до виховання, і в нього є можливість виховувати свого сина. Це дещо помилкова думка. Чому? Тому що дитина будь-якої статі, вона потребує як материнської, так і батьківської опіки. Чому дитина потребує як мами, так і тата? Тому що, по-перше, мама не може замінити спілкування з батьком, оскільки батько показує модель чоловічої поведінки, батько показує модель стосунку між жінкою та чоловіком, між дівчинкою, між дитиною та між хлопчиком, дитиною та батьком. І ці моделі, вони надзвичайно є важливі в формуванні в дорослому житті вже особистих стосунків і своєї сім'ї. Дуже часто в своїй практичній діяльності я бачу те, що дорослі люди не знають, як правильно будувати це вже такий дорослий стосунок з іншою статтю, оскільки в їхньому дитинстві не було моделі стосунку між мамою та батьком. І батько, він ніби так випадав та, з світогляду дитини. Тому надзвичайно важливо, щоб батько залучався до виховання, щоб батько залучався до гри, щоб батько мав інший свій особистий погляд. Так, нехай він відрізняється, так, нехай він не буде таким чутливим, нехай він не буде таким ніжним, як погляд мами на деякі речі, як погляд мами на виховання, але саме цей погляд є надзвичайно важливий і він дасть можливість дитині гармонійного розвитку.